Починає цю битву Влад Журавський з Вінниці. Та нічого ще не зрозуміло, обережно спортсмени поводять себе. Кулаки не затиснуті, готові до захватів. Більш, так би мовити, в ударному стилі поводить себе вінницький боєць, стрибає, більш смикано, так би мовити. Ми бачимо, щойно пішов з таким випадом для захвату Устименко Роман на зустріч атаці свого суперника. Сам віддає потрошки борги по лоукікам, взяв кредит, слід його віддати. Закон карми, все одно доведеться все віддавати. Вже бачимо, досягає, якщо була в нього така мета, як то кажуть єдиноборці, роздергати, розсмикати свого суперника. Влад Журавський вже реагує на його навіть фальшиві атаки. Роман Устименко смикається назад, піднімає захист. Більш впевнено слід працювати. Ну, одиночним ударом з такої дистанції навряд чи можна досягнути успіху. Принаймні у цій вазі, 60 кілограмів, нагадую. З жебом пішов. Промацав оборону Влад Журавський, знову ж таки, запізнюється з контратакою Роман. Знову пропускає. Все-таки є, бачите, певна надія на одиночні удари Устименка. Не може мені відключитися вболівальник, мені хочеться крикнути бійцям дещо підбадьорливе, оскільки доволі пасивно, як навіть для першого раунду вони. Поки що лише рухається один навколо одного. Чекає Роман. Але якщо б'є, то заряджається на 100%. Поки що без особливого результату.
Що ж, пощастило йому, що в нього менш рішучий суперник. Скільки, якби, вже реагує він на його фальшиві атаки. Доволі яскраво, чим можна скористатися, показати одне, зробити інше. Але Влад Журавський, якщо ви уважно спостерігали за інформаційними таблицями, 17 років, дуже юний спортсмен. Ну, зараз просто такий хаотичний обмін ударами. Нагадало мені бій легенди бійцівського спорту, присутньої в залі, Ігоря Вовчанщина. Ну, нарешті хоч одна ефективна дія і, власне, з ініціативи Романа Остименка прийшла лоу-кік. Не з тієї руки, правда, контратакував його Влад Журавський. Інакше могло б все погано закінчитися для Романа. І що ж, шановні телеглядачі, нагадаю вам, з вами в ефірі коментатор Володимир Кравчук. Можливо, ви вже зустрічалися зі мною в трансляціях інших турнірів зі змішаних єдиноборств. І я можу привітати вас із тим, що перший бій сьогоднішнього турніру дійшов до другого раунду. Усі попередні, яких було аж два, завершувалися достроково у першому раунді. Що ж, отримали бійці тренерські настанови, вказівки. Чуємо, що Устименку нагадує піджимати, підбадьорює після знову пропущеного легенького лоу-кіка тренер нічого-нічого. Але ми побачимо, що чи нічого. От, власне, що хотів і тренер. Побачив, що навряд чи досягне успіху в стійці Устименко, і зарядив його на роботу в партері. І отак незграбно, але все ж таки опиняється суперник Устименка під ним в партері і намагається провести так званий градусник, больовий прийом на ногу Влад Журавський. Проте слід сказати, що це дитячий прийом, а професійні спортсмени на нього, ну, дитячий умовно, його можна проводити, але він потребує миттєвої реакції, оскільки навіть найслабший спортсмен знає захист від цього прийому, і якщо цей захист вмикаєш, то дуже важко його перейти. Знову трошки боротьби, але не дуже поспішає розвивати свій успіх Устименко. Працює в добиваннях і намагається витягнути руку Устименка на больовий. Влад Журавський, втім, не дуже. О, Влад Журавський майже закрив такий нестандартний трикутник на голові Устименка. Промахується в добиванні. Виглядає це дещо незвично, проте радує око завзяття і воля до перемоги спортсмені. Що ж, помінялися ролями трошки бійці, тепер Влад Журавський згори на своєму супернику. Бої. Такого рівня для цих спортсменів трохи незвичні. Видно, що вже всередині другого раунду
доволі виснажений боєць із Лубен. Дуже неефективне добивання зараз з боку вінницького спортсмена. Але враховуючи критерії роботи бокових суддів, які і будуть визначати долю цього поєдинку, якщо він добіжить до закінчення основного часу, зараз перевагу набирає саме вінницький боєць. Він знаходиться зверху, це вже критерій якби його власної переваги у цьому відрізку поєдинку. І він працює активно, хоча й не дуже ефективно. То він просто махає руками, а таймінг зупиняє Таньшин. Артем цей бій просто відсутність активних дій з боку суперника, ну хоча б можна посперечатися, можна вже вставати, хочеться сказати Роману Устименку. Технічний нокаут і третій бій також закінчується достроково. Перемогу технічний нокаут отримує Устименко. А перепрошую, Журавський Владислав. Місто Київ.